Найсвіжіший випуск новин на цей час на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. Законність перебування на своїх посадах нових заступників міського голови оскаржує в обласному арбітражному суді депутат міської ради Ростислав Філевський. Сьогодні відбулось підготовче засідання. Там побувала і наша знімальна група. Про подання позову проти міської ради Ростислав Філевський заявив майже одразу після засідання сесії, де було призначено нових заступників мера. Депутат вважає, що це призвело до існування в Миколаєві двовладдя. Вважається, що утверджений новий состав заступників Миколаївського міського голови і, по суті, створена ситуація, мабуть, дубляжає і двовладдя в місті, оскільки попередній состав заступників, скажімо так, не відійшов, не уволен. Нагадаємо, що 21 грудня минулого року депутати затвердили нових заступників міського голови. Проте не звільнили попередніх. І таких процедурних казусів позивач знайшов не один. Це починає від порушення законодавства про доступ до публічної інформації, закінчуючи кваліфікаційними требуваннями, закінчуючи питаннями порушень в прийнятті на службу в органах місцевого самоуправління, тобто відповідного закону. Так що їх достатньо. Так як засідання було підготовчим, то розпочали з клопотань про виклик свідків та долучення додаткових доказів. Позивач від виклику свідків відмовився. Ростислав Філевський вважає, що це призведе до затягування процесу. Натомість клопотав про надання копій документів про прийняття на роботу заступника міського голови та виплату їм заробітної плати. Представник відповідача з цим клопотанням не погодився. Згідно поданої заяви та пояснення позивача, взагалі не вбачається, в чому є підстави припускати, що засіб доказування може бути втрачений, або збирання чи подання відповідних доказів стане згодом неможливим або утрудненим. Суддя клопотання розглянув і відмовив у його задоволенні. Проте ухвалив рішення затребувати від міськради за ініціативи суду в якості доказів всі документи, які вимагав Ростислав Філевський. Витребувати Миколаївської міської ради копії документів, що підтверджують, яким чином та на підставі чого розподілені обов'язки, зокрема, чим передбачено дублювання функцій посад, наявні з двох посад першого заступника, заступників відповідно. Поки готують всі необхідні документи, які затребував суд, в підготовчому засіданні оголошено перерву. На який термін – поки невідомо. Олена Міщенко, Артем Білівав, телевізійні новини Миколаївщини. Ходою та покладанням квітів до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам у Миколаєві відзначили день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Попри інформацію, що з'явилася напередодні в соцмережах про можливі провокації, акція відбулась мирно. Традиційно люди зібралися неподалік обласного палацу культури. Серед присутніх – колишні військові, рідні та близькі бійців, які загинули під час бойових дій за межами держави. Загалом зібралося близько 800 людей. Колона рушила вулицею Соборною. Учасники ходи по вулиці Адміральській дісталися Інгульського мосту, перейшовши який, зупинились біля меморіального комплексу на Алеї Слави. Тут відбулось покладання квітів. Пам'ять загиблих бійців шанували хвилиною мовчання. Сьогодні з вами ми не члени політичних партій, рухів, движень і так далі. Сьогодні з вами ми всі афганці. Ми прийшли к нашому пам'ятнику для того, щоб віддати дань уваження, почтити пам'ять наших погибших братів. Не буду я довго говорити, об'являю минуту мовчання по погибшим ребятам в афганській війні. Під час заходу за порядком слідкували близько 70 поліцейських, тож обійшлося без провокацій. Все пройшло добре, було задіяно 3 службових автомобілі патрульної поліції для забезпечення безпеки дорожнього руху та перекриття. Так що минулося без якихось надзвичайних пригод. Тіла 4 українських захисників виявили у будинку, який вони винаймали. Інцидент стався під Широкиним, що на Донеччині. Правоохоронці з'ясували, їх застрелили товариші по службі. Це морські піхотинці. Нині вони вже затримані. Призначено 8 видів експертиз. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На тепер стало відомо, це бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Цю інформацію підтвердила пресофіцер бригади Олександра Безсмертна. Як пресофіцер бригади офіційну позицію підтверджено, справді на загинуло 4 військовослужбовців.
Наразі слідство проводить представники Національної поліції та військової служби правопорядку Збройних сил України. Деталі причини загибелі військовослужбовців уточнюються і з'ясовуються. Наразі проводиться слідство. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне вбивство». Про це на офіційній сторінці у Фейсбуці повідомив речник Генпрокуратури Андрій Лисенко. На тілі загиблих виявлено вогнепальні кульові поранення, а у приміщенні, де останні перебували, ознаки приховання злочину, підпалу та закладки вибухівки. Після ґрунтовного дослідження одержаних доказів встановлено причетність до вбивства двох співслужбовців загиблих, яких затримано у порядку статті 208 КПК України. Нагадаємо, 36-та окрема бригада морської піхоти сформована у 2015 році. У її складі військовослужбовці, які не зрадили присязі та вийшли з окупованого Криму. Нині бригада дислокується у Миколаєві. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві на вулиці Громадянській, 33, палав багатоквартирний двоповерховий житловий будинок. На місце прибули відділення 2-ї та 3-ї державних пожежно-рятувальних частин та чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Встановлено, що займання виникло у квартирі на першому поверсі. Рятувальники провели розвідку через щільне задимлення та евакуювали 4 мешканців сусідніх квартир, в тому числі з 2-го поверху. Наслідок пожежі ніхто не постраждав. О 8:24 пожежу локалізували, о 8:40 ліквідували. По прибуттю було встановлено, що горить житловий комплекс площею 30 метрів квадратних. Загроза розповсюдження. Було подано 2 стволи на гасіння та 2 лампами СТС, евакуйовано 4 чоловіка гражданських. До гасіння залучалося 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Причина займання наразі встановлюється. Колекція обласного художнього музею імені Василя Верещагіна поповнилась картиною миколаївського художника-марініста Володимира Зебека. Вона стала подарунком від небайдужого містянина. Подробиці знає наша знімальна група. Картина «Морський краєвид» – робота пізнього періоду творчості художника. Володимир Зебек, якого мистецтвознавці ще називають другим Айвазовським, зобразив вітрильники під час шторму. Ми бачимо похмуре небо і бурхливі хвилі. Такою ж бурхливою була і доля картини. Эта картина кочевала из одних рук в другие, от одного частного коллекционера к другому. Я подбирал картины для оформления своего офиса, и в числе ряда картин, которые я приобретал, оказалась и эта картина Владимира Зебека. Я считаю, что она заслуживает большего, ей гораздо лучше быть в музее. Рішення подарувати роботу Володимира Зебека музею імені Верещагіна з'явилось спонтанно. Андрій Черепанов побував на творчому вечорі директора Сергія Рослякова і вирішив зробити подарунок. Я прийняв рішення зробити дар музею. Тим більше, що цей автор Володимир Зебек поки не представлений в державних музеях. Він широко представлений в частних колекціях, але, к сожалению, ні в Очаковській галереї, ні в Миколаєві цих робіт немає. Це підтвердив і директор музею Сергій Росляков. Удивительно, но в нашем музее не было его работ зрелого периода. Была одна работа небольшая, «Морской порт», но она была написана еще в середине прошлого века. А вот теперь у нас, благодаря меценату николаевскому, имя которому Черепанов, Андрей Владимирович, вот, замечательный человек, который подарил нам эту картину, и мы... Тепер можемо сміло говорити, що у нас є Зебек і от такого от зрілого періоду. Передача картини, як стверджують музейники, на сьогодні подія знакова. Поповнення фондів відбувається доволі рідко і зазвичай з допомогою меценатів. В музеях дійсно є така проблема сьогодні, і не перший рік вже, комплектування робіт. Комплектування роботами художників і сучасних, і несучасних. Это деньги, это большие средства, дорогие вещи, и поэтому мы рады каждому такому подарку. І меценат, і директор музею підписали дарчу. Картина Володимира Зебека «Морський краєвид» відтепер отримала постійну прописку в художньому музеї імені Василя Верещагіна. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цю годину це була вся інформація. Наступний випуск новин дивіться вже о 19:00 на телеканалі Миколаїв. Тоді і побачимось.